Отже, воєнний стан в Україні запроваджено в 10 областях. Під час позачергового засідання відповідний указ президента України затверджений, був на засіданні РНБО, підтримали його і під час позачергового засідання Верховної Ради, як раніше і пропонував глава держави. Тривалість особливого періоду була зменшена з 60 до 30 днів. Діятиме воєнний стан від 9 ранку середи 28 листопада. Власне кажучи, ми з хвилини на хвилину очікуємо, що на прямому зв'язку з парламенту з'явиться моя колега Анна Мірошниченко. Єдине, що перед її спічем я хотів би зауважити, що одразу після того, як парламент схвалив воєнний стан, а власне через дискусії було вирішено, що він буде діяти саме в тих областях, які межують з кордоном з Російською Федерацією, межують з невизнаною територією Придністров'я, а також які мають вихід до моря, тобто Одеська, Херсонська, Миколаївська та вільна територія Донецької області. Після цього народні депутати офіційно звернулися до світових інституцій з проханням відреагувати на ті дії, котрі Росія чинила неподалік Керченської протоки в Чорному морі. Зв'язку у нас поки що немає, Анна Мірошниченко має зараз з'явитися. Чи є? Є. Аню, доброго вечора. Ми тебе вже чуємо, бачимо. Все гаразд, бачимо, що депутати розходяться з сесійної зали. Найсвіжіша, найостанніша інформація вже після голосувань. Будь ласка, тобі слово. Добрий вечір, Віталію. Буквально кілька годин сьогодні в парламенті ми чекали, допоки ж тут відбудуться політичні домовленості. Не було зрозуміло, зрештою, чи буде сьогодні запроваджено воєнний стан в Україні. Зрештою, ми маємо таку ситуацію, що за ці кілька годин змінився указ президента. Ініціатива президента наступна. Він пропонує ввести воєнний стан на 30 діб. Запевняють урядовці і, власне, представники Банкової про те, що обмеження прав і свобод конституційних людей не буде. Воєнний стан буде розповсюджуватися на всю територію України, принаймні так про це говорили буквально кілька годин у сесійній залі. Ну, а вибори, як обіцяють і урядовці, і законотворці, відбудуться за графіком 31 березня. Давайте послухаємо пряму мову далі. Будь-які звинувачення щодо перенесення виборів президента України безпідставні. Президент для того, щоб перекреслити всі ці звинувачення, зменшив час введення воєнного стану до 30 діб. Тобто при відсутності військової агресії, при відсутності фактично розв'язання Росії повномасштабної війни, введення воєнного стану повинно завершитись до кінця поточного року. Я переконаний, що всі депутати знають, що президентські вибори починаються з 1 січня року наступного. Тому, шановні колеги, всі звинувачення є фактично політичною спекуляцією. Я не хочу нікого образити. Дякую. На секретаря РНБО відразу накинулися депутати і буквально засипали його звинуваченнями. Основна претензія його, їхня до указу президента була в тому, що він начебто обмежує права і свободи громадян України. Права на пересування, права на освіту, права на мирні зібрання, а також права на нормальну роботу засобів масової інформації. Давайте послухаємо, що говорили депутати і, власне, що відповідали представники РНБО. Ви оголошуєте війну не проти агресора, а проти українських громадян. На право жити вільно в рідній країні. От що ви робите зараз. Коли буде загроза дітям, будуть закривати школи. Коли буде необхідно закривати підприємства, будуть закриватись підприємства. Чітке обмеження прав і свобод зафіксовано в 8 статті закону, на який я посилаюсь. Який наступний...
в МЗС. Сьогодні також ми почули виступ міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Він запевняв в тому, що наразі дипломатія активно працює. Будь-які спекуляції, будь-які слова, які зараз говорить Росія, це їй ніхто не вірить, каже Клімкін. Вірять зараз Україні, і Україна буде продовжувати доводити на міжнародній арені, що Російська Федерація порушила усі можливі рамки в правовому полі. Ну і, власне, коли депутати перейшли до обговорення, то в залі вже було важко зрозуміти, хто про що говорить. Зокрема, у фракції «Самопоміч» сьогодні наголошували на тому, що вони не проти воєнного стану, але хочуть, щоб його розповсюдження було лише на окремій території. У президентській фракції обома руками за, кажуть, що оголошення воєнного стану – це не війна, а це лише ми такий спосіб доводимо свою обороноздатність. У фракції «Батьківщина» можна сказати, що розкритикували указ президента і говорили про те, що в них є сумніви, що не будуть порушені, не будуть обмежені конституційні права та свободи громадян. В деяких фракціях категорично висловилися проти указу президента і проти застосування воєнного стану. Давайте послухаємо реакцію депутатів на запровадження воєнного стану в Україні. Треба використовувати військо, зброю і вводити в воєнний стан. Дії агресора вийшли на новий рівень і вимагають набагато більш жорсткої, невідкладної реакції підписання Будапештського меморандуму, Ради безпеки ООН, ОБСЄ, НАТО, Євросоюзу та всього цивілізованого світу. Вони будуть вриватися в житло українців, а не країни-агресора. Вони будуть втручатися в листування, вони будуть втручатися в сімейні особисті справи, вони позбавляють права на свободу слова, на вільні зібрання, вони забороняють підприємницьку діяльність, рейдерство буде прикрите. Ми пропонуємо проголосувати воєнний стан без пункту 3 постанови указу президента, який повністю руйнує всі права. Ввести воєнний стан – це спроба президента зірвати вибори і узурпувати владу, відібравши у нашого народу останню надію на нормальне мирне життя в своїй країні та можливість розвиватися країні демократичним шляхом. Це шлях вічного хаосу, вічної буферної зони та вічної війни. Президент свідомо приводить війну в кожен будинок. До єдності сьогодні закликав у сесійній залі депутатів прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Запевняв, що ніякого обмеження прав і свобод українців під час запровадження надзвичайного стану не буде. І запевняв, що економіка вистоїть. Давайте його теж послухаємо. Я не бачу жодних сьогодні підстав для економічної кризи. Більше того, я хочу підкреслити, що ми маємо з вами всі можливості забезпечити стабільність. І в економіці, в магазинах, аеропортах, залізницях, на дорогах все буде абсолютно нормально. Але я наголошую на тому, що для нас важлива консолідація. Ну і, власне, останнім сьогодні під час засідання Верховної Ради взяв слово президент України. Можу сказати, що говорив досить він таки сьогодні емоційно. Каже, Росія порушила вже всі можливі рамки і дипломатія зараз активно працює. Зухвалість Російської Федерації саме сьогодні побачив увесь світ. Також Петро Порошенко запевнив, що воєнний стан в Україні буде застосовуватися лише тоді, коли Росія буде проявляти свою агресію. Можемо послухати президента. Тільки російський солдат перетне кордон. Я не буду втрачати жодної секунди для того, щоб забезпечити захист української землі. І крім того, я вношу пропозицію. Друзі, увага! Є спроба перетворити засідання Верховної Ради на клоунаду. Ми це не дамо зробити.
Президент неодноразово підвищував сьогодні під час свого виступу голос у сесійній залі і просив депутатів його не перебивати. І наостанок підсумував і окреслив. Воєнний стан оголошується на 30 днів і окреслив області, на які він буде розповсюджуватися. Те, що ми почули, це Вінницька область, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Чернігівська, Херсонська і внутрішні води Керченської акваторії. Після виступу президента на нього ледь не накинулись радикали. Можемо побачити, як це було. Просив би саме зараз. Ні, отпусти, отпусти, отпусти. Олег. Я просив би поставити ситуацію, поставити це на голосування прямо зараз. Я прошу всіх пильно голосувати. Я ставлю на голосування. Зрештою, не дивлячись на такі емоції, зал таки підтримав запровадження воєнного стану. Майже 300 голосів ми побачили на табло. І так само спікер поставив сьогодні на голосування питання щодо затвердження виборів, дати виборів на 31 березня наступного року. І цю дату депутати теж підтримали сьогодні в сесійній залі. Студія.